Вітайте нашу ранкову гостю. Це Ліза Барижнік, учениця Херсонського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа другого ступеня, ліцей журналістики, економіки та правознавства». Доброго тобі ранку. Ліз, ну, сьогодні у День студента ти нам погодилася провести такий маленький майстер-клас по виготовленню шпаргалок. Скажи, будь ласка, сама ними частенько користуєшся? Взагалі ні, тому що я дуже хвилююся, коли починаю списувати шпаргалок, тому я стараюся не частити з цим. Угу. Ну, а викладачі суворі, якщо побачили, там, наприклад, шпаргалку, одразу виганяють з аудиторію, ставлять там двійку. Чи вибачають все-таки? Ну, вибачають частіше, просто забирають шпаргалки і... Нас ще в мої там студентські роки, знаєш, вибачали, якщо шпаргалка була якось оригінальною. Казали, о, ну це ти вже постарався, писав там довго всю ніч, ту гармошечку якось складав. І ну добре, залишайся, пиши далі. Ну, до речі, коли пишеш шпаргалку, то вже сам запам'ятовуєш цю інформацію і тоді вже можна і не користуватися нею, тому що пам'ятаєш це і так. Ну, тобто користь від шпаргалок, вона в принципі є. Так. Це ж не просто ледарі там студенти чи учні придумали. Все така вона нам допомагає. Так, якщо ще й попотіти над нею, зробити якось оригінальною, то... І якось не лише страху додає, але й впевненості на іспитах. Добре, що ми сьогодні робитимемо? Що це будуть за цікаві такі шпаргалки, які допоможуть всім, на кого очікує ось якісь іспити? Ну, я першу, мабуть, покажу скотчем. Я її вже підготувала, зробила. Вона просто має вигляд, текст на скотчі. Давай покажемо нашим телеглядачам, так, щоб вони побачили. Клас. Як це робилося? Розкажи. Просто потрібно дуже добре приклеїти текст до шпаргалки, головне рівно, і занурити просто в воду і здерти папір з скотча, і вийде ось така шпаргалка. А текст залишається так. На скотчі. Так. Так. І що далі відбувається? Ну, можна її використати, як просто обмотати обручку. Угу. І це буде, мені здається, непомітно. Ніхто не догадається, що це шпаргалка. Угу. Так. Ой. Ну, так, приховали, прийшли на іспит, а далі що робимо? Дістаємо ручку. Дістаємо ручку, починаємо неї писати і списувати. Собі акуратно, тихо, щоб ніхто не бачив. Так, класний метод. Ще які знаєш? Ще можна просто використати звичайні серветки сухі, написати на неї шпаргалку, також заховати, сказати, що в тебе простуда, і користуватися нею на іспиті. Так. Ось. Ну, бо мобільні ж, до речі, не дозволяють брати собі. Так. Потім ще є варіант просто скласти бумажечку, використовувати звичайну резинку для волосся. Ось. Якщо довгий рукав, у мене він зараз не такий. Ну, треба ще спеціальний щасливий светр для цього мати, да. Для спису. І просто приховувати ось так. Слуха, це мій метод, чесно. Але в мене трошки не такий був. Робила, знаєш, можна покажу? Так, так, так. Робила гармошку, от любила їх отак. Всі мої зараз подружки зараз пам'ятають ці моменти. Отак складали перед лекціями, клали в руку і так светрик натягували. Або ручку, так де тримаєш собі кулачки, та й списуй тобі. Але ні, ну вчилися, добре вчилися, добре всі завершили. Лі, знаєш, що якісь ще цікаві факти знаєш про шпаргалки? Буквально ще там 2 хвилини залишається у нас в прямому ефірі, давай ними поділимося. Взагалі використання шпаргалок офіційно заборонені. За використання. При використанні учень, як правило, виганяється з іспиту з незадовільною оцінкою. Суворість покарання залежить від закладу, країни та лояльності екзаменатора. Наприклад, Ада Баксина у своїй книзі розповіла історію, що в одному солідному чекаському університеті було відраховано відразу 5 студентів. 3 за те, що писали шпаргалку, і 2 за те, що використовували її.
Вони виявилися іммігрантами з України. У наказі ректор цей злочин кваліфікував як неприпустимий обман і шахрайство. Самі ж бідолахи-студенти пояснили це особливим менталітетом українців. Ну от ще треба було довести. А який у нас менталітет? Ми завжди були винахідливими. Так. Це найголовніше. Лі, спасибі тобі величезне за цей такий експрес-майстер-клас з виготовлення шпаргалок. Я думаю, якісь ранкові побажання для всіх абітурієнтів, тих, хто мріє стати студентами, зараз так завзято навчається там в ліцеї, поки ти тут. Прошу, якісь побажання. Я бажаю насамперед, звичайно, наш успіхів у навчанні, і я дуже сподіваюся, що сьогодні комусь були корисними ці поради і варіанти незвичайних шпаргалок. Спасибі величезне. Я нагадую, що гостем нашої ранкової студії сьогодні була Ліза Баришнік.